Доброго вечора, пане Романе. Доброго вечора. Дякую за можливість з вами спілкуватися сьогодні. Як добралися, скажіть? Шикарно. Тобто дорога? Так, да, виїхали сьогодні вранці, о 5-й годині, тому що сьогодні відкривається у нас Агроекспо. Зараз до вечора у вас тут, для того, щоб зустрітися з вами, презентувати себе і презентувати Гайвинську міську територіальну громаду. Як дорога до Кропивницького? Насправді я звідти родом, з Благовіщенського району. Ну, раніше так, взагалі Ульяновський, потім Благовіщенський, зараз все інакше. Як добралися ви? Чи дорога не підводить? Їхати далеченько? Дорога не підводить, 230 кілометрів по гарній дорозі. До речі, скажу вам, до нас теж на нашу територію зайшло велике будівництво, що ми коротко називаємо «Велбуд». У нас почали ремонтувати нашу дорогу. У нас вона дуже болюча була, дуже багато про неї зняли і відеоматеріалів. Яка вона була раніше? Більше, ніж Правосіяцька? Напевно, десь не менше. Хоча та дорога була фактично міжнародного значення, у нас вона тяжка, Т-207. Сьогодні вранці вже фактично ми навіть виїжджали о 5 годині ранку. Люди працюють на дорозі. До Гайверна фактично вже зняли перший слой асфальту і вже стелять новий асфальт. Це класні новини. Да. Це для нас повітря, для громади і для тих сіл, які оточують, і для інших, я думаю, громад. З траси до Гайверна 35 кілометрів, це дуже там, до речі, в той час, коли я була, це давненько, правда, було, саме оцей проблемний був відрізок з траси до Гайверна. Там взагалі була біда. Оце його зараз ремонтують. Зробили вже. А, вже навіть зробили. Ну, зробили поверхніше, зараз зробили. Слухайте, якби знали, ми б самі до вас в гості приїхали. Наступний раз, коли будемо зустрічатися, да, приїдемо самі. Ще приїхала територіальна громада на Агроекспо. Чим себе презентуєте? Ну, сьогодні в 10-й годині розпочалася була туристична привабливість регіону, я так розумію, Кіровоградської області. У нас було два спікера, які мали виступити, презентувати нашу територіальну громаду як туристично привабливий регіон Кіровоградської області. Відбулася презентація. Фактично, ми розраховували на більший час, який нам мали виділити. Але те, що є, за це і дякуємо. Ми готувалися, ми презентували себе. І я вважаю, ми, ну, скажімо так, на високому рівні, в зв'язку з тим, що ми маємо привабливі маршрути туристичні, які, я вважаю, надалі можуть нас і нашу Кіровоградщину презентувати як туристичний правовий регіон Центральної України. Да, у нас є Центральна Україна, хоча хоч ми далеко від Кропивницького, але все ж таки ми Кропивницька область. Угу. Нам це важливо. Сьогодні територіальні громади, об'єднані територіальні громади, мають серйозний вплив, мається на увазі їх керівників. Тому що сьогодні він, ну, я думаю, десь його можна порівняти з впливом президентської вертикалі. Кожен із вас у себе на території президент, і ви маєте як повноваження, так і відповідальність. У нас передбачається цикл програм, в яких ми розмовляємо з керівниками територіальних громад. Ми робили це раніше, але зараз хочемо поговорити з максимальною кількістю людей. Чому Гайворон? Тому що Кропивницький, і зазвичай до нас приїжджають ті, хто ближче. Тому раді сьогодні говорити з вами про ваш потенціал. Не тільки туристичний. Для мене Гайворон і все, що пов'язано з Гайворонським районом, це і кар'єри, це і, ну, скажімо, якісь речі, які і економічно можуть збагачувати регіон. Я знаю, що ви управляєте територією міста, але тим не менш, чим багаті ви сьогодні економічно? Ну, так як ви сказали, що ми маємо повноваження, одного не вистачає тут фінансового ресурсу. Але до цього ми повернемося, думаю, потім. Те, що ми маємо на даний час. Гайворонська громада, вона сформувалася після виборів у 2020 році. До нас зайшло в громаду 12 сільських рад, 13 сіл. Ну, було раніше 13 сіл, одне село було в одній сільській раді. Ну, кількість жителів на території громади більше 25 тисяч населення. Фактично, це одна з найбільших, ну, це найбільша громада в Голованівському районі. Ну, в місті проживає чуть менше 15 тисяч населення, все остальне – це сільське населення. Повірте мені, виклики дуже великі. Для розуміння того, що в цьому році у нас, це бюджет у нас, який ми формували ще в минулому році, це бюджет був, ми фактично формували так, щоб хоча б зберегти той потенціал, який був по тим сільським радам, по місту, щоб не, ну, скажімо так, не впасти в грязь лицем. Да, зберегти, щоб люди зрозуміли, що влада є на місцях. Ми розуміємо, що дуже багато змін. Ми зайшли вперше в об'єднання. Ми пробували до початку процесу децентралізації йти в об'єднання, але нас блокувала тодішня районна державна адміністрація, не давали можливість створити громаду.
відбулися фактично. В такому вигляді, як ви собі уявляли це правильним? Так, да, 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 да. Ну, блокували в будь-якому вигляді. Для них ці об'єднані громади це були фактично, ну там не знаю, це, вони не розуміли, що це таке. Це ви зараз про яку владу говорите? Про ту, яка була колись. Зараз ми сформувалися вже згідно перспективного плану, який ми затверджили. Яка була колись? Ця влада ініціювала децентралізацію, створення громад? Ми не говоримо про кабінет міністрів, ми не говоримо про прем'єр-міністра, ми говоримо про ту владу, яка була в районі. У нас були районні державні адміністрації, да, і районні ради, які блокували, які не давали можливості провести процес децентралізації. Зараз ми вже об'єдналися згідно перспективного плану, який був колись затверджений, і маючи, повірте мені, велике навантаження на бюджет, буду говорити, ну, можна там владу, ну, там, як ми завжди привикли, як говориться, хаяти, але не буду хаяти, маємо це ж те, що маємо. Дуже багато проблем, які зараз залишилися, це, щоб ви розуміли, медицина. Ви знаєте, коли ти в цьому році призначаєш, ну, формуєш бачення, що ти будеш чим займатися, в 2021 році спілкуєшся з депутатами і кажеш, там, хлопці, давайте, дівчата, у нас є проблема, це медицина, і треба цю лікарню зберегти. У нас будується по президентській програмі «Велике будівництво», будується приймальне відділення, нам треба по максимуму залучити кошти, можливості акумулюватися. Ти всі кошти, які вільний залишок знайшов і тебе залишався, ти все відправив фактично на лікарню. Ми придбали обладнання в цьому році більше, ніж на 5 мільйонів гривень по лікарні. Зробили дуже великий крок, те, щоб лікарня отримала максимальну кількість пакетів для надання безкоштовних, згідно нової реформи медицини, безкоштовного лікування для людей, які проживають на території нашого округу. Бо там, ви розумієте, ми знаходимося в кінці Кіровоградської області, у нас там близько і Одеська область, і Вінницька область, і люди, що мали можливість приїхати, почути якісні медичні послуги. Ну, ви вже зараз трошки почали говорити про господарські справи. Давайте ще трошки поговоримо про те, як взагалі народжувалася громада. Ви сказали, що у вас були якісь перепони для її створення. Розкажіть більше про це. І що все-таки вам дозволило створити громаду в такому вигляді, як вона є сьогодні? Знаєте, які аргументи? Як ви переконали? Людей? Ні, ми ніяк не переконали. Нас просто зобов'язали об'єднуватись і все. 20-й рік було вже прийнято постанова, які громади мають бути, в якому, якій кількості. І ми зайшли згідно перспективного плану, який пропонували ще в 2015 році. Угу. Тобто все-таки ту версію подій, яку запропонувала обласна державна адміністрація? Так, так, так. Ви очолювали спочатку місто, а тепер ви голова територіальної громади. Різницю відчули? Так, більша відповідальність. Тому що? Тому що більша територія, більша відповідальність, більше фактично, і знаєте, у нас було місто районного підпорядкування. Угу. У нас не було ні шкіл, у нас не було ні лікарні, у нас не було ні будинки культури. Все це було фактично на рівні районної ради і адміністрації. Зараз це все стало наше. Це наша відповідальність. Вона фактично, що відбувається? Ми говоримо про якісь певні недоліки, які ми бачимо. Да? Ми бачимо фактично, що у нас не повністю не проведена оптимізація по освітній мережі. Да, у нас дуже велике недофінансування було по медицині. У нас стосується будинків культури, нас так само вони лежали на сільських радах з мінімальними бюджетами. Ну, дайте що-небудь там. Кажете, чи надайте той шифр один для того, щоб завдати, щоб більше нічого не робити. Ну, дуже задбаний стан, відверто скажу. Якщо ще про дороги, що можна говорити, там якась зіряночка десь є, де можна доробити, там, щоб ходив нормальний шкільний автобус, то от сама інфраструктура, вона дуже задбаному стані. Стосується і ФАПів так само. Вас обрали вдруге, це показово. Ну, якби для мене, наприклад. Чим ви заманювали виборця на дільницю? Нічим. Я просто приходив і говорив, що буду працювати для того, щоб краще жив. Я робив і буду робити. У мене було одне велике бажання, нічого не обіцяти. Повірте, я нічого не обіцяв. Я кажу, ми сядемо, розберемось, і повірте, ми зробимо все для того, щоб люди відчули себе в одній громаді, як одне єдине ціле. Угу. Відверто говорю, не маніпулюючи, я приходив і говорю, що будете там обіцяти? Не стадіони, не школи нові. Я говорив, повірте, нам буде важко. У нас є дуже багато викликів, їх треба буде пройти, ці виклики. Якщо ми їх зрозуміємо, пройдемося разом, тоді у нас буде гарний результат. Тобто у вас передвиборча програма якась була? Обов'язково. Ну от я про це. Ми говоримо про те, що ми зустрічалися з людьми, як любив в виборчому процесі, я об'їздив всі села, я побачив рівень, я побачив школи, коли в школі навчається 12 дітей. А вона школи залишилася. Коли в класі в другому, ну, другий, третій клас, так, спільний клас, два чоловіка з другого класу, і один вчитель преподає в об'єднаному класі, це нормально, це ненормально. Угу. Утримання одній школи, там, щоб ви розуміли, у мене були такі школи, які потрапили під рахунок, один учень обходиться там 140 тисяч. Угу.
Я хочу довести до батьків позицію того, що освіта – це завтра для дітей, це розуміння їхнього життя надалі, а не школа 1-4 класи – це продовження дитячого садочка. Тобто передвиборча програма містила пункт, не знаю, там привести освіту до нормального стану, я правильно розумію? Не так нормального стану. Знаєте, діти повинні навчатися. Школа для того, щоб навчатися, щоб вони мали досвід життя. І коли дитина після... Я не буду, скажімо так, дітей, які навчаються в школах, в малокомплектних школах, їх ображати, але ситуація в тому, у мене само діти навчаються в опорному закладі в місті. Я бачу це дітей, які приходять з сільської території, і вони, знаєте, вони побачили багато дітей. Якщо опорна школа 400-500 дітей, а там було 12, у них це щось викликає маленький такий шок, певний період часу. Вони, крім того, що вони відторжені на цій території. Це для мене дуже прикро. Угу. Я хотів би, щоб діти заходили повністю в нормальне суспільство. Це та мета, яку ви ставите перед собою на термін, на який вас обрали. Я хотів би, да, щоб діти навчалися, мали відповідну угу. освіту, да, щоб вони розуміли, що освіта – це їхнє майбутнє. Ще щось у вашій передвиборчій програмі? Ну все. Ну, повірте мені, все, що стосується громади, все. Це і дороги, це і школи, це і будинки культури, це і медицина. Ну, в першу чергу, я завжди говорю, якщо ми говоримо вже про вибори, медицина. Медицина. Далі будемо рухатися. Здоров'я, в першу чергу. Я чого у вас питаю? Тому що, наприклад, ваші виборці подивляться нашу програму, а потім подивляться ще раз там, через 3 роки. І згадають, що ага, от Роман обіцяв, що у нас там школи будуть класні, там буде багато дітей навчатися, і туди буде нормальний доїзд, тому що оптимізувати, а іншими словами, скоротити, це ну, якби питання не складне. Зачинити, ну, там, кляму повісити. Да? Треба альтернативу якусь запропонувати. От в чому штука. Я вашу логіку зрозумію, і вона мені близька. Ну, не може бути школа, де там 15 дітей, але ж альтернатива повинна бути зручною для усіх. Ось чому я так детально розпитую про вашу передвиборчу програму. З ким ви йшли на вибори? Хто вас підтримав? Я маю на увазі політичні сили. Я йшов у самовисування. Ну, але підтримували вас хтось? Ну, підтримали мене, щоб ви розуміли. У нас було підписаний меморандум, у нас було 4 партії, які мене підтримали. Це «Наш край», це у нас була партія «За майбутнє», партія була «Пенсіонерів», але вони потім відмовилися. І ще була якась партія, вже не пам'ятаю. Ну, це не принципово. Принципово для мене. Поясню чому. Тому що голова ТГ – це тільки одна людина. Рішення ухвалюється колегіально. Для того, щоб їх ухвалювати, ви повинні мати більшість свою в сесійній залі, коли заходите зі своїми пропозиціями. Тому питаю, ви мали цю більшість, умовно кажучи, одразу, ще коли переступали поріг свого кабінету, чи сформували вже після того, як стали головою територіальної громади? В цьому році ми працювали. Попрацювали вже 9 місяців. На даний час я так вбачаю. Ми ж розуміємо, що життя – це така ситуативна штука. Сьогодні воно так, зараз так. Ну, більшість є. Ну, можна говорити, що більшість є. Ну, давайте говорити відверто, що я зараз говорю, будемо відвертим один перед одним. Ми прийшли працювати для цих людей, які нас обрали. Давайте будемо чути, що ці люди хочуть, і поступово вирішити ті проблемні питання, які виникають. Вдається вам знаходити спільну мову? Ну, на даний час так. Але це ситуативна історія? Ну, я вважаю, що це так. Ми всі люди. Кожного, ви знаєте, ця ситуація партифікації, парсифікації, що партійні організації заходять в міську раду, де населення 25 тисяч, це така велика помилка, яку прийняли в Верховній Раді. Не можна політизувати маленькі громади партійними списками. Люди повинні знати, кого вони обирають. Є такі території, де немає представництва ніякого депутата. А є ті депутати, які просто проживають на цій території, чи народом звідти люди вважають в нього свого депутата. Це є цікава проблема. Версія від вас. А як би це мало виглядати з вашої точки зору, якщо не повинні бути презентовані партії в сесійній люди, залі? Люди повинні вибирати людей. На маленьких територіях, повірте, нас один про одного все знає. А кого ж вони вибирають? Вони вибирають партії. Так ви думаєте? На даний час так виходить. Так вважаю. Так виходило. Угу. Є такі люди, які по партійним спискам пройшли, набрали 10 голосів і зайшли в Раду. А є ті, які набрали більше 100 і не зайшли в Раду, бо партія не набрала прохідний бар'єр. Це є проблема. Цікава версія. Які стосунки у вас із президентською вертикаллю? Чому я питаю? Тому що у нас в гостях була пані Марія, яка очолює зараз Кіровоградщину, як голова ОДА працює, ну, на посаді голови ОДА. І у нас була розмова і про ОТГ в тому числі.
Ми з'ясовували, хто кому ким доводиться. Ну, тобто, сьогодні, коли ви маєте свої повноваження і свої ресурси, в яких взаєминах ви перебуваєте, тому що ви стали вільніші, ніж, скажімо, коли раніше були райони і не було територіальних громад, і чітко вертикаль президентська спускала там якісь відповідні вказівки, вони повинні бути реалізовані були в обов'язковому порядку. Ви знаєте, ну, відверто буду говорити, бувши міським головою, місто Ренозначення, в мене якийсь був, можна назвати конфлікт, а можна назвати просто-напросто відповідальністю перед громадою. У мене був конфлікт з адміністрацією, яка була з районною радою. Я хотів об'єднатися, мені не давали. Я хотів проводити масові заходи, мені блокували, там дерева різали. Ну, було там люди, якщо дивитися програму місцеві, вони це все знають, вони це все контролювали і бачили, що відбувається. Коли Волойко просить, давайте проведемо день міста, я їм кажу, стадіон не даємо. Ну, масові заходи ми проводимо в стадіоні. Да. От йому не дають, тому що там трава посіяна в вересні місці. Там було куча проблем, питань, аварійні дерева виникали. Ну, це все ми пройшли, це ми пережили. І я ще скажу, почуйте, цей захід з 89-го року день міста святкується на стадіоні. І не питання Волойко, і питання в тому, що захід повинен продовжуватися. Це не піар Волойка. Люди повинні теж відпочивати, мати можливість святкувати. Це те, що стосується раніше. Саму позицію в адміністрації. Да, було колись так. Ми говоримо відверто те, що відбувається. І того, як мене зустрічали в обласній державній адміністрації, при тому теж керівництво, яке було колись раніше, да, це теж не було мені незрозуміло. Коли ти заходиш до заступника, тебе не приймають в обласній державній адміністрації. Зараз такого на даний час немає. Нас чують, і мені це дуже приємно. В якійсь мірі я ще не можу зрозуміти, що так може бути. Да, ти набираєш беруть трубку, відповідають. Запрошують, консультують, запитують, як що у вас може є, чим допомогти. Це приємно, знаєте, що є комунікація між гілками влади. Одна ситуація незрозуміла, для чого адміністрації районні. Повірте, кожен день виписую по 50 розписів почти, приходить і треба розписувати. Багато що, фактично майже все дублюється, пише обласна державна адміністрація і дублює районна державна адміністрація. І відповідь треба давати туди і туди. А для цього потрібний людський ресурс, який ці відповіді буде готувати, потім ці відповіді формувати. Повірте, 100 це бумаги уходять. Це така прокладка, яка не повинна бути. Ви вже торкнулися теми освіти, медицини. Це ті речі, які забезпечені мають бути в обов'язковому порядку. Тобто проводити вам там день міста на стадіоні, чи утриматися цього разу, заощадити кошти і там на щось інше витратити, вирішує громада. Але в обов'язковому порядку мають люди отримати освіту і мають люди отримати медицину. Які ваші видатки на ці, скажімо так, відсоток видатків на ці статті? Ну, ми знаємо фактично, що медицина... Я скажу свою позицію. Я, коли ми спілкуємося з людьми, я виясняю таке своє бачення. Кажу, дивіться, на даний час держава – це менеджер. Менеджер, який розуміє, як керувати людьми, або як витрачати свої кошти, фактично. Вони сказали чітко. Освіта на одного учня там. 17 тисяч гривень. А ви, шановні, дивіться, чи вам ту школу утримати, де учень обходиться вам 140 тисяч гривень, чи ви будете оптимізувати і цих дітей переводити автобусами перевозити. Ми готові вам допомагати. Да, ми в цьому році придбали автобус за рахунок співфінансування обласний бюджет і міський бюджет. 30% ми заплатили, ми маємо купили автобус, придбали. Це один ситуація, яка стосується по освіті. Освіта безкоштовна, да, це ми всі розуміємо. Але питання утримання одного учня, якщо громада має можливість, фінансовий ресурс, якщо ви маєте можливість витрачати ці кошти на продовження цього учня в цій малокомплектній школі, фінансуйте. Ні, виходьте до людей. Спілкуйтеся, доводьте про те, що дітям все ж таки потрібна якісна освіта, тому що опорні заклади – це є опорні заклади, в них є можливість, в них є і класи мають бути забезпечені, і солома. Ви зараз про пісні істини говорите, це ми теж розуміємо. Це ми говоримо про те, що ми говоримо про освіту. На нас поклали це утримання тих людей, які обслуговують дані школи. Да? Це що стосується комунвитрати по технічним працівникам, та комунальні витрати. Це нас залишається. То саме стосується, все воно лягає в одне спільне. Це що стосується по освіті. Держава сказала, у нас є можливість дати на вашу учня таку кількість грошей. Якщо ви маєте можливість, дофінансовуйте і отримати всі школи. Тут держава спрацювала. Безкоштовна освіта, все виходить. Ситуація по медицині така сама. Відбулося вже наступний етап реформи в медицині. Первинка працює, запустили вторинку. Запустили вторинку в повному обсязі, фактично теж лягло. На нас залишилося тільки комунальні і енергоносії.
Але раніше ми говоримо про те, що це був один район Гайворонський. Зараз це вже дві громади в межах Гайворонського району. У нас в кожному минулому районі, в місті, в центрі громад, фактично, де раніше був там Новоархангельськ, Благовіщенськ, Голованівськ, Гайворон, є свої так звані, колишні називалися вони районні лікарні, зараз нас називається міська центральна лікарня, центральна міська лікарня. Залишилися лікарні. Утримання лікарні лягло на плечі повністю міської ради, нашої громади. Це не вирішене питання. На даний час на утримання треба майже почти 5 мільйонів гривень. Чому? Ми не вміємо економити. Чи не можна було зробити щось інше? Можна було провести якусь санацію, зробити якісь проекти, зробити. Ну, це я говорю про те, що можна було до цього підійти. На даний час ми витрачаємо дуже великі кошти для того, щоб ці лікарні отримати. Яке бачення ваше вирішення цієї проблеми фінансової? Ну, я вам скажу так. Якщо це ми говоримо про те, що це було в межах району, пробуємо шукати можливість співпраці з Авалівською громадою. Поки нас там не чують. Стараємося якось довести. Відповідальність даного керівника на цій громаді, що люди повинні отримати якісну медицину на цій території, не шукати десь там місто Кропивницький чи місто Умель. А як виглядає співпраця? Мешканці вашої громади обслуговуються там, ви фінансуєте їх? Мешканці моєї громади міської отримують медичні послуги в Гайвероні, в міській, центральній міській лікарні. Завалівська громада, не маючи нічого по медицині, кроме первинки, ніяк на даний час не допомагає на утримання комунальних потреб, да, і енергоносіїв. Ви хочете, щоб вони поділилися з... Ну, дивіться, ми говоримо так. Я коли спілкуюся, я завжди говорю відверто, кажу, у нас керівник там Людмила Вікторовна Прач, і я кажу, Людмила Вікторовна, у вас скільки населення? 11, у нас 25. 30% населення буває, проживає у вас. Я обіцяю, що ви в змозі підтримати бюджет. Ну, не бюджет, скажімо так, дати напряму на лікарню, субвенцію, на комунальні на потреби. Там, ну, там, 30% від тої потреби, яка є. А ми по максимуму зможемо, ну, понадалі будемо планувати витрати на те саме закупівлю обладнання. Ми, міська рада, ну, мається міська Гайворонська міська територіальна громада, а ви вже хоча б дайте нам хоча б на комуналку. Ну, поки на даний час мене не чують. Взагалі, ваш бюджет дотаційний? То, ну, бюджет всі дотаційні. В якому відсотку? 16 мільйонів на дотації заходить. Вирівнюючи там. А загалом, який бюджет маєте на рік? Бюджет, власний бюджет 109 мільйонів на даний час. Ну, йде перевиконання, скажу відверто, за перші півріччя, за перші два квартали 112% у нас. Ну, бюджет сформований, я думаю, вірно. Відно тих планів, тих показників, які пропонувалися, коли формували бюджет. Зараз відбувається вже трирічне планування. Є такі речі, які хотілося б, щоб вони були більш стабільні, щоб нас не забрали, то акциз ми забираємо, то повертаємо. Да, то тепер на тютюн вони вже хочуть нести зміни. Тепер зараз виникає велике недофінансування, що стосується того саме пільгового перевезення. Да. От у нас є певні проблеми, на які ми хотіли б звернути увагу керівництва держави. У нас є велика проблема в тому, що багато те, що полягає на місцеве самоврядування. Ті самі речі, що стосуються, ті самі фінансування. Позашкільну освіту лягає на місцеве самоврядування, садочки на нас залишаються зараз. І я скажу так, вся інфраструктура, вона на території багатьох років не відбувалася ні утеплення, нічого. Все у нас таке, воно, ну, живе, дуже живе. Тобто не вивозить ваш бюджет того, що на нього покладено, я вас правильно розумію? В даний час, скажу так відверто, ну, якщо ми в минулому році не за рахунок виборів, а за рахунок того, що у нас були можливості щось робити на території громади, ми проводили якісь благоустрій, в цьому році у нас фактично нічого не буває. Капітальні видатки, скільки у вас в цьому році, наприклад, закладено? На даний час ми нічого не потратили. Не передбачили капітальних видатків? У нас немає, нічого ми не робимо, так. А, ми запланували, я вам скажу, у нас в минулому році ми почали робити площі. Ми запланували капітальні видатки на цю площу 3,9 мільйона гривень. Ну так ми на даний час, я думаю, що ми не розпочнемо в зв'язку з тим, що, ну, вже і пора така, і на повність по бюджету у нас якраз ми виходимо, що кінець року і вже не хотілося б заходити в зиму. Так, іншими словами, ви не розвиваєтеся, ви просто підтримуєте життєдіяльність. Так. На даний час це рік становлення, я називаю це так. Для мене це рік становлення. Ви так виборцям і сказали? Ну, я сам це розумію, я готовий це доводити. Що ми на даний час ми формуємось, а наступний рік це вже будемо планувати так, щоб вже можна було щось спробувати розвивати на певних територіях. А де гроші візьмете? Ну, як то кажуть,
Оптимізуємося. Оптимізуєтесь? Да. Щось скоротите? Ну, дивіться, давайте так. У нас є школа мистецтв. Вона працювала раніше на район. Одна третя району відійшла. Будемо говорити відверто, як бути? Вчити учнів нашої громади. Розумію. У нас є центр творчості. Така сама ситуація. Було дуже багато гуртків. Частина громади відійшла. Ну, от є такі речі, які на які ну це не популярні. Ой, слухайте, це... щось я не до кінця вас розумію. Тільки що, ну не тільки що, хвилин 20 тому ви сказали, що освіту ви хочете розвивати на території. Да, але на даний час, а зараз ви кажете, що ви хочете заощадити, скоротивши центр творчості. Ми не говоримо, що скоротивши. Ми не говоримо. Ми зараз передивляємося ставки, оклади, які там є. Да, ну, ставки ми передивляємося, скільки в них працює людей, скільки не працює. Ну, ми проводимо деякі такі заходи, які не популярні, але їх треба проводити. Ми ви знаєте, можемо. Ще один ваш колега з тих же країв, Віктор Олександрович Лозінський. Відома особистість така. Напевно. Значить, із останнього, що я бачила в нього на Фейсбуці, правда, це було давненько, говорив про те, що вони збираються взяти на фінансування чи то якийсь, ну, якийсь позашкільний, словом, заклад освітній. І мені це зрозуміло. Ну, правда же, в ваших інтересах, аби діти вашої громади розвивалися повноцінно. А ви кажете, що ви хочете переглянути ставки вихователів в такому навчальному закладі. Не закінчила думку, чекайте. Окей, якщо ми переглядаємо їхні ставки, то давайте переглянемо або подивимося на вашу ставку і преміальні, і таке інше. Uh-huh. Тому що я чого про це кажу? Тому що на якійсь із зустрічі, то, мабуть, сесія була, він такого взяв, на листочку виписано у нього це всі дані якісь, і він став озвучувати, які заробітні плати і премії отримують його колеги в різних територіальних громадах. От, ви кажете, буду переглядати ставки викладачів. Яка у вас заробітна плата? Давайте про вашу ставку. 268 постанова. Оклад міського голови становить 15 тисяч гривень. Згідно рішення сесії в минулому році, депутатський корпус проголосував про те, щоб зробити преміювання міського голови 200%. Тобто 15 плюс 200% преміювання? Так. Протягом всього року? Так. Ну, це нічого собі. Скільки, як ви думаєте, вихователь заробляє в цьому будинку творчості і мистецтва? Ви знаєте, я вам скажу, тут теж не можна так посміхатися. Да? От ситуація в тому, що є люди, які мають вже великий стаж роботи. І повірте, в центрі творчості такі люди, які получають і по 14, і по 12 тисяч гривень. Якщо ми говоримо, що в більшості люди сидять на мінімалки, там я з цим можу не погоджуватися. У мене є і цей будинок. Ну, творчості, та теж люди получають, вважаю. Слухайте, ну у мене з математикою погано, я закінчувала філфак. 15 тисяч гривень заробітна плата і 200% премії. Скільки це виходить? Давайте так. Зараз, на даний час, нарахування з усім виходить 56 910, наскільки я скажу відверто. Це після того, як відбулися зміни до постанови. Те, що, як ви кажете, озвучував Лозінський, це ще були оклади 12 тисяч. Той час, тому що він вучиться, у мене були відпускні і матеріально ну, забезпечення там так дається. Землю маєте свою? Відверто. Маю квартиру і на цьому все. Ні, ну так. Є спільний будинок, навіть два спільних будинки, квартира. Проживаю зараз в квартирі. Будинку проживають діти. Спільний один, інший будинок він в кустові. Я шукаю, де оптимізувати. Я... Давайте, не питання. Немає, не питання. Про масові заходи ми дивилися, як у вас проходив День міста. Хто вам організовує сценарій взагалі? І як громада впливає на те, кого покликати чи не покликати? Як взагалі ви комуніціюєте зі своєю громадою? Ну, от окрім, мабуть, у вас є особисті прийоми, тому що ну, якби нас зобов'язує. Нас, я кажу, тому що я депутат обласної ради, я знаю, що таке обов'язкова позиція, особистий прийом громадян, хоча вони в мене відбуваються... Де телефон застав, там прийом у тебе і відбувся. Повірте, я беру всі дзвінки, які до мене телефонують. Лично раз це буває людям наголошено на тому, що це мій особистий номер телефону, але я беру його і постараюся спілкуватися і вирішити питання по телефону, якщо воно виникає. І що говорити відверто, порівнюючи, ну я вже працюю майже шостий рік, те, що було раніше на початку, і те, що зараз, це дуже велика різниця. Раніше було дуже багато такого. Питання, дзвінків, таких, знаєте, ну, просто ні про що. Я хотілося вникнути, зрозуміти. Зараз на даний час в мене працює комунальне підприємство.
всі питання вони фактично стосуються забезпечення вивіз сміття, там собаки, вода. Раніше це було. Питання по воді вирішили, по сміттю почали вирішувати, по собакам вирішуємо. Все поступово вирішуємо. Чи маєте ви гарячу лінію, наприклад? Ви чуєте людей? Ми озвучили про те, що дехто з міських голів презентує бажання змінювати територію, мається там запускати безкоштовні рейси, автобуси. Да. Я завжди так кажу, ви знаєте, в мене є громада 25 тисяч, в мене трошки більша відповідальність. Я маю комунальне підприємство, їх в мене два, які теж потрібно в якійсь мірі розуміти, як вони працюють. Вам кожен міський голова скаже, що комунальні підприємства вони відкові. Тому що я весь час говорю, люди самі несуть відповідальність, тому що відбувається. Якщо ми в якійсь мірі дофінансовуємо комунальне підприємство, відверто скажу, всі дофінансовують. За рахунок того, що люди що роблять? Економлять на послугах. Ми не говоримо про місто Кропивницький. Місто Кропивницький – це фактично велика забудова, да, багатоповерхові будинки. У нас на території 6 тисяч будинків. Крім того, багатоповерхові 92 багатоквартирних будинки. Більшість людей не хоче закривати договір на вивіз сміття. Багато хто може скриває ті самі показники по лічильникам по воді. Це йдуть збитки. І для того я говорю, наголошую на тому, щоб вам було дешевше платити всі. Пане Романе, я через це вас і питаю, як ви контактуєте в громаді з мешканцями громади? Ви активний користувач Фейсбук-сторінки. До речі, чи ведете ви її самі? Свою особисто? Так. Звісно. Самі? Звісно. Я не дозволяю. Це та платформа, яка дозволяє вам чути, чи, можливо, якась інша форма? Як спілкуєтеся з людьми? Ну, ми запровадили ще позаминулому році можливість людей задавати питання через навіть соціальну сторінку в Фейсбук. Ми стараємося відповідати. Mm-hmm. Ні, це ж, дивіться, сторінки є фактично моя особиста, а є Гайфронської міської ради, а є комунальне підприємство. Ці всі сторінки діють, і я вважаю, що комунікація повинна в даний час, якщо є Фейсбук, і є, ми бачимо, що він актуальний, ми працюємо там. Запустили телеграм-канал Гайфронська міська рада. Публікуємо інформацію, що робиться в громаді. Стараємося надалі якби комунікувати, щоб люди бачили. І якщо щось не влаштовує, ми завжди відкриті. Повірте мені, я не скажу, що до мене даю наганяю, але дуже фактично контролюю відношення людей, які працюють в міській раді, тих людей, які до них приходять. І завжди говорю і буду наголошувати на тому, що люди просто так до влади не приходять. У них якась є потреба, і ми повинні почути цю потребу. Це наші виборці, і ми повинні їм дати так увагу, як вони це хочуть. Взяти за руку, завести. Безумовно. Ще трошки про гроші. Як ми з вами зараз з'ясували, бюджет не має капітальних видатків, а це значить... Майже 4 мільйони. Майже. 4 мільйони. Ну, да. Це мало. А значить, що ви просто підтримуєте життєдіяльність території, а хотілося б розвиватися. Є практика роботи з грантовими організаціями, практика ваших колег з інших ОТГ, і вони доволі непогано справляються із цим, залучаючи на свою територію там певні ресурси. Це не обов'язково завжди може бути тільки фінансовий ресурс, іноді це там, не знаю, науковий якийсь потенціал. Ну, тобто будь-які речі, які дозволяють змінити обличчя громади на краще. Да? Практику таку маєте? Працюємо на це. Вже є, є результати? Дивіться, формували ж бюджет, формували саму структуру штат міської ради, є посада. Не вийшло з людиною, не витримала вона навантаження, звільнилася. На даний час проведено конкурс, зараз, я так розумію. Посада, людина займалася саме грантовою діяльністю? Так, да, грантовою діяльністю. Ну, але коли ви говорите, мені б хотілося б почути, да, от питання на питання не задається, але ви говорите про ті громади, які вже були раніше сформовані, про проєкт «Добре». Розуміємо, да, що це проєкт «Добре», він заходить в ті громади, які вже... Ну, не тільки проєкт «Добре», чому тільки цей проєкт? Багато інших. Я спілкую, до речі, я спілкуюся з багатьма з головами на території громади. Мені в якоїсь мірі буває дуже прикро в тому, що ми пропускаємо якісь моменти. Ну, я так вам скажу, да, якщо для порівняння, якщо в одній громаді проєкт «Добре» дає сміттєві баки, купляє машину, то Гайворонська міська рада в 2019 році придбала сама сміттєву машину, придбала саме баки. Побудувала площадки, запустила за кошти власного бюджету. Ми не могли тоді зайти в об'єднання. Я думаю, що ми якби були б
раніше об'єднатися, ми теж працювали добре, і з USAID, і я думаю, там, і хто там ще... Ну, це ви такі називаєте крупні, потужні речі, але є дрібні якісь грантові штуки, які там дозволяють вигравати гранти на там, 50 тисяч до 100 тисяч. Пробували. Заходили ще при міській раді, заїжджав, їздив до Полтаву, навіть був, презентували теж сміття, цей, ну, розвиток. Збирання сміття по території, там, да, бачили своє бачення, там, пропонував, пробували зайти, і ну, не пройшли ми тоді. Угу. Тобто за рік роботи на посаді... Пробували подавати, було 7 проєктів у мене ще в 2017 році, через Державний фонд регіонального розвитку пробували подаватися, не проходили. Угу. Значить, неправильно пишете якось? Правильно пишемо. Але не проходите? Не проходимо. Логічно. Неправильно сформовані комісії. Логічно. Добре. Чи спілкуються між собою керівники територіальних громад? Чи це така, знаєте, здорова конкуренція? Ну, приїхати, познайомитися, продемонструвати себе, взяти чужого досвіду, заявити про те, що вдалося чи не вдалося вам. Чи це така агресивна конкуренція? Закриті такі ком'юніті, де люди зайняті своїм, і потім тільки на Агроекспо демонструють, що в кого вийшло? Я не буду говорити про всіх, оцінювати кожного. Да? Відверто скажу, ну, там, де я відчуваю, що людина йде на розуміння, на співпрацю, ми завжди відкриті. Стосується саме міських голів. З ким дружите? З ким дружу? Та фактично з усіма. Ну так ближче там, ну, скажу так, знову Миргорода дружу. Угу. З Молодвицької дружу. В чому ця дружба проявляється? Тобто ви якісь надаєте послуги один одному? Багато спільних проблем. Багато спільних проблем. Обмінюємося досвідом, як зробив, а як ти, а якщо тебе з лікарнею, а що тебе з освітою. Якого досвіду черпнули, наприклад, в Новомиргороді чи в Новоархангельську? Ну, от Набиран недавно питає, що тебе з цим, з культурою? Що тебе з культурою? Ти проводив якісь реформи, що змінював, не змінював, як тебе далі рухається? Да, може, в нього трошки по-іншому. Ігоря Валерійовича, у них одна і одна громада, весь бюджет, який залишився на території його громади. А я зараз його розділили. Ну, такі речі, це те, що там, якщо коротко, да, набираємо Маловиська, як тебе з лікарем? Там, проводили якісь зміни чи не проводили? Контракт, не контракт? Яка ситуація? Ми кажемо, провели там, зараз оголошили конкурс, провели конкурс, підписуємо контракт і починає працювати. Ну, якщо брати так коротко, набираємо Благовіщен, що у вас там, а що по відбувається? По Україні спілкуємося. Голопристань, Чортків чи Чортків. Спілкуємося. Ну, є напрацювання, повірте мені. До речі, зараз цим трошки, як то кажемо, ми між собою трошки ми стали деградувати. Не з ковідом, ми мало де виїжджаємо, нас мало де запрошують. Кожен з нас фактично є членом асоціації міст України. Це одна ви запрошуєте. У вас туристичний потенціал, ви сьогодні самі про це сказали. Ні, то я ж не спорю. Ми в цьому році провели там Гудок-фест, запросив же ж. Приїжджали. Красиво було дуже. Ну, не знаю, як красиво, але знаєте. Бачила фото. Ну, ми запрошували, треба було приїжджати. Ми стараємося, все-таки, як би то не було, все-таки ми маємо великий, я думаю, туристичний потенціал, і ми пробуємо все-таки зберегти по можливості. Є певні плюси, є вже певні недопрацювання, але, ну, я вважаю, що ви розуміли, запускати. Це зараз почне ходити пробний два прицепних вагона, пасажир, це Київ-Гайворон, один плацкарт, один купейний. Да. Для пенсіонерів, я думаю, можна їхати приміським до Вінниці, а далі купувати квиток, який везеш тебе до Києва. Так вони там оголошують. Так, да, 9,5 годин, трохи час, але в горизонтальному положенні в час ночі виїхав, 10 в Київ, я думаю, це нормально. Ну, якщо ви розуміли, маршрутка, яка ходить в 7 годині ранку, вона їде 5 годин до Києва. Угу. Вона заїжджає в Умань, заїжджає в Жашків. У будь-якому випадку налагоджувати логістику – це супер круто з багатьох причин. Пане Романе, ви правильно сказали, запрошував, треба приїжджати. Ну, запрошував персонально – ні, але тепер можу вважати, що персонально запросив. І в зв'язку з тим, що хороша дорога, ви нам сказали, що ви доїхали без проблем, приїдемо обов'язково на якісь із заходів, які ви будете організовувати, аби Кіровоградщина знала, чим живе область, аби в Кропивницькому знали, як живуть в Гайвороні і так далі. Який найближчий плануєте івент? Куди можна приїхати? Куди можна приїхати? Готувалися до його до Агроекспо. Дуже серйозно готувалися до Агроекспо. На даний час я запрошу. Попрацюємо, запрошу. Добре. Дякую вам дуже за розмову. Дякую.